Вітаю, з вами Наталія Опара, в ефірі телеканалу «Репортер студія». Говоримо сьогодні про вступну кампанію разом з деканом факультету адвокатури Національного університету Одеська юридична академія Євгеном Хижняком. Євген Сергійович, вітаю вас. Вітаю. Ніщо так не надихає, як власний приклад. Що саме вас привело до адвокатури і як розпочинався ваш професійний шлях? Насправді, мене спочатку привело не до адвокатури, мене привело до Національного університету Одеська юридична академія. Все починалося саме з Національного університету Одеська юридична академія, коли в лютому 2005 року це було, я, будучи випускником школи, прийшов на день відкритих дверей тоді ще Одеської національної юридичної академії. Як і сьогодні, у більшості випускників було досить багато можливостей і обрати будь-який інший вуз. Однак з перших хвилин перебування в Одеській національній юридичній академії ще тоді я своїй мамі сказав, що я буду навчатися саме в цьому навчальному закладі, і ми в інший навчальний заклад не будемо подавати документів, і я буду тут саме навчатись і отримувати юридичну освіту. Батьки досить так з тривогою віднеслись до моєї ідеї в інші вузи ніде не подавати документи. Однак я наполягав саме, що тільки сюди, і якщо я тут не буду навчатись, то я не буду навчатись ніде. Так і сталося, я ніде більше документи не подавав. Як уже сьогодні, як батько, да, двох дітей, я розумію, що це був надзвичайно великий ризик, тому що конкурс шалений до академії був і є. Здається, тоді було майже 5 людей на одне місце. Однак все досить добре для мене склалось. Я став студентом Одеської національної юридичної академії. Як наш президент університету говорить Сергій Васильович Ківалов, що у нас можна навчатись все життя. Я закінчив юридичну академію з відзнакою. Мені запропонували залишитись в аспірантурі. Все ж таки я залишився в аспірантурі, захистив кандидатську дисертацію. Як бачите, став деканом факультету адвокатури. Нинішнім абітурієнтам дещо складніше, оскільки в умовах карантину неможливе проведення традиційних днів відкритих дверей, коли абітурієнт на власні очі може побачити матеріально-технічну базу, поспілкуватися і дізнатися про особливості навчання на факультеті. Як зараз можна познайомитися з факультетом, аби максимально близько відчути ту саму атмосферу? Ви знаєте, от саме в Національному університеті Одеської юридичної академії навчають з перших днів перебування, що з будь-якої ситуації потрібно брати тільки позитивні моменти і шукати позитивні моменти. Ми спочатку також з тривогою віднеслись до карантину, однак ми знайшли вихід із цієї ситуації. Зараз майже щодня ми проводимо персональні, по школам, онлайн день відкритих дверей. З одної сторони, нам ускладнив процес профорієнтації, так і ознайомлення карантин. З іншої, десь спростив, тому що ми можемо зайти в кожен клас, в кожну школу, в будь-яку точку нашої країни без всяких проблем. Лише потрібно зв'язатись зі школою і домовитись про час, коли ми це зробимо. Тобто це, звичайно, спростило. По-друге, у нас діють дуже гарні сайти і університету, і соціальні сторінки факультету, де майбутні студенти, сьогодні ще абітурієнти, можуть ознайомитись і з роботою факультету, і з матеріально-технічною базою, і це все подивитись онлайн. Також ми для тих школярів та їх батьків, які бажають приїхати після онлайн таких зустрічей, так, ми запрошуємо їх до Одеси, якщо є така можливість, вони приїжджають, ми проводимо все ж таки екскурсію, щоб вони все побачили своїми очима і переконалися, що це дійсно ті умови, які ми показуємо на наших сайтах, соціальних мережах, вони відповідають дійсності. Зустрічаюсь я особисто як декан з кожним абітурієнтом, з кожним батьком, мамою, розповідаємо і
ми відчуваємо перед кожним батьком, кожною мамою відповідальність, тому що вони віддають до нас саме ціне, що в них є, це свою дитину на навчання. Я завжди говорю, коли вступають до нас випускники шкіл, їхнім батькам, що в особі декана у них з'являється другий тато, який за ними і день, і ніч буде приглядувати, щоб вони були в безпеці, щоб їхньому здоров'ю та життю нічого не загрожувало, і ми з батьками завжди на зв'язку. Тобто і телефон декана, і телефони замдеканів, і різні бувають ситуації. Це життя, це здоров'я. І, звичайно, що ми як рятівники, якщо хтось захворів або якісь проблеми зі здоров'ям, то, звичайно, першим реагує декан і допомагає нашим студентам. Відносимося як до своїх власних дітей. Які можливості відкриваються перед студентами на факультеті, саме професійні можливості? Професійні можливості починаються з першого кроку до факультету адвокатури. Викладацький склад. Хотів би сказати, що наш викладацький склад – це перша можливість, яка відкривається перед студентом, тому що викладачі – наша особлива гордість, і той викладацький склад, який сформував Сергій Васильович Ківалов, він є особливою гордістю, тому що це науковці-практики, це діючі адвокати, судді, які, окрім наукової діяльності, ще й займаються практичною діяльністю. Тобто наші студенти з перших днів навчання вже поринають в світ професійної діяльності, спілкуються не тільки з теоретиками-викладачами, а з теоретиками-практиками, які дають аналіз законодавства, певних інститутів держави, як з теоретичної точки зору, так і вже, як відбувається саме на практиці. Ми проводимо в рамках факультету адвокатури ярмарки вакансій для наших студентів. Це такий захід, коли до нас приходять всі по запрошенню роботодавці, адвокатські об'єднання, адвокатські бюро, які з радістю беруть наших студентів на роботу до себе. Я підкреслюю те, що саме студентів у нас діє так названий інститут індивідуальних графіків, коли студент може поєднувати навчання та роботу. І саме ярмарка вакансій дає можливість, вже починаючи десь з третього курсу, працевлаштовуватись нашим студентам на роботу. Скільки разів на рік проводяться ярмарки вакансій? Ярмарка вакансій проводиться декілька разів на рік, однак в умовах карантину ми не змогли провести в минулому році. Однак я хочу сказати, що ярмарка вакансій – це довгоочікуваний такий захід, традиційний, скажімо так. Однак робота по працевлаштуванню, вона не зупиняється ні на один день, тому що з'являється у адвокатських об'єднань, адвокатських бюро постійно вакантні місця, які повинні ми заповнювати. Ми вже зарекомендували себе на ринку праці як факультет, який готує найкращих фахівців, найкращих студентів. І щодня ми працевлаштовуємо наших студентів. Тобто у нас ми постійно знаходимося на зв'язку із Радою адвокатів Одеської області і з адвокатськими об'єднаннями, які систематично до нас звертаються за тим, щоб ми надали кандидатури студентів для працевлаштування. Тому ярмарка вакансій у нас 365 днів на рік проводиться, і ми не зупиняємось в цьому ні на один день. Чи є певні договори про співпрацю? Чим підкріплюються ці домовленості про те, що студенти будуть гарантовано працевлаштовані і отримують перше місце роботи саме за спеціальністю? Не як зараз дуже часто буває, коли студент, він вже випускник, виходить зі стін університету у вільне плавання і влаштовується на будь-яку роботу, але не на ту, на яку вчився він 5 років свого життя. Справа в тому, що Національним університетом Одеська юридична академія в особі Сергія Васильовича Ківалова
та Національної асоціації адвокатів України в особі Ізавітової Лідії Павлівної був підписаний меморандум про співпрацю, що саме і передбачає не тільки проведення певних наукових, практичних заходів, але й роботу щодо працевлаштування наших студентів. Тому саме цим документом ми скріпили свої давні взаємозв'язки такі про співпрацю, і на сьогоднішній день ми дуже тісно співпрацюємо з Національною асоціацією адвокатів України. Лідія Павловна Єзавітова, керівник Національної асоціації адвокатів України, є заступником голови спостережної ради Національного університету Одеська юридична академія і також приймає активну участь в роботі і в житті Національного університету Одеської юридичної академії, що є, звичайно, для нас цінним і показовим, що самий головний адвокат країни, він безпосередньо приймає активну участь у роботі нашого університету. До речі, Сергій Васильович Ківалов також є діючим адвокатом Національної асоціації адвокатів України. Незадовго до Нового року в Одеській юридичній академії проходила конференція, міжнародна конференція, яка щороку проходить в стінах університету, і приймали участь видатні адвокати не лише з України, а й з усього світу. Наскільки активно студенти долучаються до таких заходів, оскільки це можливість і себе показати, і себе проявити, і свого роду також не лише науковий такий захід, так, але й ярмарка вакансій, якщо правильно цим скористатися. Наша конференція це от саме головне таке, саме довгоочікуване за весь рік наукова подія в університеті. І, звичайно, що хотів би окремі слова вдячності сказати нашій завідуючій кафедри організації судових та правоохоронних органів і адвокатури Бакаяновій Нані Мезенівні, яка є організатором цієї конференції, яка вкладає душу в організацію цієї конференції. Нана Мезенівна, до речі, також є діючим адвокатом, секретарем дисциплінарної палати, кваліфікаційна дисциплінарна комісія адвокатури Одеської області. Вона збирає найкращих адвокатів на цю конференцію, найкращих науковців нашої країни, які займаються проблемами і питаннями адвокатури. Тому студенти приймають саме активну участь, пишуть надзвичайно цікаві, готують надзвичайно цікаві доповіді на конференцію, і що заслуговує, звичайно, на увагу, і їх молодий такий починаючий погляд на певну проблематику або питання іноді заставляють навіть досвідчених адвокатів, науковців також придивитись до цих ідей і підходів, які пропонують наші студенти. Факультет адвокатури Одеської юридичної академії, він був відкритий перший в Україні понад 20 років тому. І Одеська юридична академія першою почала відкривати філії факультету, філії кафедри на базі судів. Як вони сьогодні працюють, яким чином відбувається ця співпраця, як часто студенти приймають участь у судових засіданнях, яку роль вони виконують, чи залишаються на роботу у судах? Справа в тому, що на базі 5-го апеляційного адміністративного суду була відкрита кафедра організації судових та правоохоронних органів і адвокатури, яка є базовою для факультету адвокатури, ця кафедра. І всі заняття, майже всі заняття з профільних предметів проходять на базі 5-го апеляційно-адміністративного суду. І лекційні заняття, і практичні заняття, і відкриті заняття. Ми практикуємо, щоб проводились заняття, так названі моделі судових засідань, коли дається нашим студентам фабула справи, розподіляються ролі, хтось суддя, хтось адвокат однієї сторони, іншої, і розігрується повністю фабула справи. Це дає, перш за все, можливість нашим студентам попробувати себе в різних іпостасях судового процесу. По-друге, мало хто звертає на це увагу, але це ще й носить психологічний аспект. Чому?
коли молода людина перебуває постійно в стінах суду, потім, коли вона приходить вже на дорослу практичну діяльність, так скажемо, то для неї немає психологічного бар'єру і стресу від залу судового засідання. Тобто вона вже заходить в реальну ситуацію і розуміє, що це не аудиторія. Багато хто каже, що моделі судових засідань можна було б і в аудиторіях звичайних проводити. Але коли це не в справжньому суді проводиться, де об'єктивно оцінюючий долучається діючі судді до оцінювання роботи наших студентів, як вони проводять ці моделі. Це і спілкування з суддями, це і правильність обрання тактики. Це досить велика і об'ємна робота щодо підготовки майбутніх студентів, в тому числі і психологічної. Розуміти, в яких умовах ти будеш працювати, з якими труднощами ти можеш стикнутися в процесі своєї практичної діяльності. Чи визнається диплом Одеської юридичної академії за кордоном? Чи можна стати адвокатом в США, в Європі, закінчивши Одеську юридичну академію? Чи є такі приклади сьогодні? Звичайно, що є приклади. Диплом Національного університету Одеська юридична академія дозволяє працювати як і в країнах СНД, так і в країнах Європи і Америки. Є така процедура нострифікації, коли проходить процедура визнання диплому Національного університету Одеська юридична академія іноземною країною. Якщо необхідно для отримання адвокатської ліцензії за кордоном здати додаткові екзамени та підтвердити свої знання з юриспруденції, здаються додаткові екзамени. І, звичайно, наші студенти працюють за кордонами. Одеса сама по собі, вона сприяє розвитку, в тому числі, і адвокатури з міжнародного права, тому що портове місто, транспортні перевезення, дуже багато іноземців, тому саме такий клімат в Одесі, так, міжнародний клімат, він сприяє тому, щоб наші студенти займалися не тільки національним правом, а й міжнародним правом і виходили за межі України і здійснювали свою діяльність за територією України, в тому числі і адвокатами. Тож, які кроки варто зробити, аби стати студентом факультету адвокатури Одеської юридичної академії? Звернутись до приймальної комісії Національного університету Одеська юридична академія або звернутись в соціальні мережі факультету адвокатури, скласти майбутнім випускникам зовнішнє незалежне оцінювання, потрібно 3 сертифікати надати – це українська мова та література, історія України, математика або іноземна мова. І при успішному складанні зовнішнього незалежного оцінювання з 13 по 24 липня подати в електронному кабінеті документи з пріоритетом номер 1 факультет адвокатури. Називається конкурсна пропозиція «Адвокатура та адвокатська діяльність» і стати студентом факультету адвокатури Національного університету Одеської юридичної академії. І особисто поради від вас, якими рисами має володіти успішний та затребуваний адвокат, на вашу думку? Це повинна бути, перш за все, рішуча людина. Це повинна бути хоробра і смілива людина. Багато хто помилково вважає, що адвокат – це досить спокійна робота. І так, вона з однієї сторони спокійна робота, але адвокати, як і люба інша професія, юридична професія в правоохоронних органах також підпадають під зону ризику, тому тут потрібна і сміливість, якщо ви вибираєте особливо категорію справ кримінальні. І, звичайно, що винахідливими, тому що потрібно, коли обираєш тактику захисту своїх підзахисних або клієнтів, потрібно шукати неординарні виходи із ситуації. Потрібно бути, перш за все, скрупульозним, тому що уважним, тому що люба
люба кома або невірне слово у сторони обвинувачення або у ваших опонентів, воно вам може, звичайно, бути на користь, і ви цим самим виграєте справу. Євген Сергійович, я дякую вам за таку цікаву бесіду, велику кількість корисної інформації для абітурієнтів. Дуже сподіваємося, що для майбутніх студентів факультету адвокатури Одеської юридичної академії. Я нагадаю, що сьогодні ми говорили про вступну кампанію з деканом факультету адвокатури Одеської юридичної академії. Євген Хижняк був у нас в гостях студії телеканалу «Репортер». Залишайтеся разом з нами та на все добре!